Анастасії Цибрій 12 років. Вона донька добровольця, який з перших днів повномасштабної війни на захисті України. З 1 червня дівчина відпочиває у дитячому закладі «Чайка». Багато дітей, ну, в кого також папа військові. Дуже подобається. Ну, тут все нове, ну, круто. Діти круті, вважаті круті дуже. Я б ще раз сюди приїхала. На 3 зміни. Сезон оздоровлення в «Чайці» стартував для 240 дітей Хмельницької громади. Переважна більшість з них – пільгових категорій, тож відпочивають безкоштовно. Для решти вартість путівки на 21 день – 13 тисяч гривень. Ще планується багато робіт. Я думаю, що на наступний рік в нас все ж таки буде ще більший заїзд дітей, тому що ми ще ремонтуємо ще одне приміщення. Там також буде ще можна буде заповнити 80 дітей. Дуже багато в нас дітей – це учасників бойових дій, діти загиблих наших воїнів, сироти діти, внутрішньопереміщені. Також є в нас діти обдаровані. Серед них юна співачка, переможниця конкурсів Богдана Яловчук. Один мінус – в кімнатах немає зеркал. Але все дуже класно. Постельки, столова також дуже мені подобається, харчування також дуже гарне. Ну, все супер, друзі є. Майже 2 роки тому «Чайка» перейшла на баланс управління праці та соцзахисту населення. Відтоді в закладі повністю оновили 3 корпуси, на черзі – 4-й. Також фірма-підрядник утеплила будівлю харчоблоку та їдальні. Влітку тут працює команда фахівців Центру профтехосвіти сфери послуг. Катерина з багатодітної родини. Дівчина відпочиває у «Чайці» 2-й рік поспіль. Дуже сподобалося, мама попросила, щоб я сюди ще раз приїхала. Того року була в тому корпусі, 4-му. Тут набагато більше ремонту, але того року тут цього ремонту не було. Його зробили за цей рік. Меблі дуже класні стали. Душові теж нові. Ліс, природа. Корпуси утеплені. Тут було змінено систему водопостачання, водовідведення. Зараз будуються, ну, як виклик часу, нові очисні споруди. Умови перебування для діток тут значно комфортніші, ніж попередні роки. Тут зможуть відпочити і оздоровитися майже 1000 дітей. Більшість з них – це діти пільгових категорій, 660, близько 300 дітей тут будуть оздоровлюватися за кошти своїх батьків. На урочистому відкритті першої зміни усі 9 загонів. У кожного є назва і гасло. Вітають учасників дійства подарунками і музичними номерами. До відкриття над «Чайкою» на 35-метровій висоті замайорів український стяг. Допоміг із ним волонтер Юрій Гуменко. Це дуже важлива частина відновлення військових, реабілітація, підтримка діток, щоб вони не залишалися на самоті. Це є такою дуже важливою, потужною нашою зараз тут в тилу зброєю, тому що це росте молоде покоління, і вони мають бачити не тільки війну, вони мають бачити радість, мають бачити те, що ми бачили в своєму дитинстві. Завершиться сезон оздоровлення в «Чайці» у серпні, аби якомога більше дітей набралися сил та енергії для нового навчального року. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.